А це, друзі, хочу вам показати явище унікальне. У мене на балконі бурульки. І вони тануть і крапають. Ух ти! Ось так. І ось так. А там сонечко. Скоро весна. А на вулиці зима, бачите? Бачите, який сніжок. Коля, а по скільки ти купив оці яйця? По 60. По 60 скільки ти? 3 десяточка взяв? 4 десяточка. 4? Есть ранкові і домашній смак. 2 вида. Угу, добре. По 60, Білі добре. ранкові, а отакий Так. домашній смак. На них Ого, написано. да? Домашній смак. Я Домашній щось таке смак. перший раз бачу, щоб... Ага, ну добре. Магнітики мої, всі бачили? Всі бачили, всі бачили. Всім подобається, пишете мені в коментарях, що прямо вау. Вау, вау, вау. Деякі люди не купують, ми купуємо завжди в усіх подорожах. Я вважаю, це дуже-дуже чудово. Ось наші львівські, дивіться, друзі, львівські. Так, друзі, ось дивіться, ще купили яблучок. Яблучка, так, по 40 гривень ці яблука. Червоні, жовті. І сьогодні у мене ранок почався ось з такої історії. Я вам розказувала про кавомашину в минулому відео. Ну, якось так. От. Поки що вибираємо, прицінюємося, дивимося. От. Але ж зараз уже не ранок. Я вже прийшла з роботи і уже ж і помито, і все зроблено. Друзі, сьогодні 18 лютого, вівторок. Всім вітання з Києва. І ви знаєте, що відео в мене на каналі виходять вівторок, четвер, субота. Дуже рідко я порушую цей графік. В основному я його дотримуюся. Але коли я в подорожі, ви знаєте, що в мене виходить 2 відео на день. Коли я запланую наступну подорож, вона в мене вже запланована, там відео буде виходити, мабуть, 1 раз на день, тому що поїздка буде тривалою, дуже тривалою. От, ну що, друзі, в Києві сніг. І причому так, декілька днів тому мінус 7, мінус 10, мінус 11, зараз уже мінус 1. Сніг ще лежить. Я почала відео з того, що показала маленьку відлижку і показала бурульки. І що саме цікаве, коли я їх знімала, вони були ще нормально. Потім пройшло 10 хвилин, я повернулася на балкон, бурульки вже відпали, їх вже не було. Традиційно, друзі, водичка з лимоном. Тепленька. Я її можу пити як вранці, так і вдень. Так і вдень, друзі. Ну що, поговоримо. Значить, щодо Ютуба. У мене було питання: Аріна, ви готуєтесь до відео? Друзі, зрозумійте, якщо я їду в закордонну подорож, я збираю всю інформацію, я вам розповідала, у мене є такий чарівний блокнотик, записничок, я туди все нотую, цінну інформацію, яка мені потрібна по тій країні, куди ми їдемо. Але, друзі, отак до щоденних відео я не готуюся. І був такий коментар, що Аріна, ви просто, очевидно, майстер виступати на аудиторію. Друзі, ви зрозумієте, в мене професія така. Якби я не могла виступати на аудиторію, ну, в професії я була б 0. Звичайно, коли перед тобою 30 людей, 40 людей, то ти маєш говорити, вміти тримати увагу аудиторії і так далі. Тому це у мене професійне. Я не складаю собі конспектів, тим більше домашніх відео. Я не складаю собі тез,
ну, це дурня. В мене це, знаєте, лється з рота так, що ну просто воно лється потоком словесним. Ви бачите, що я можу сидіти на одному місці, і відео в мене буде 30 хвилин. Тобто я можу говорити безкінечно. Для мене це не напряжно і ну, для мене це природньо. Тому ось, я думаю, я відповіла на ваше питання. Дівчатка, дякую за те, що одобрили мою червону помаду. Червону помаду я відставила, я десь рік, мабуть рік, не користувалася червоною помадою. І нарешті я її чомусь в той день дістала. 15 лютого, на наступний день після Дня закоханих, я її дістала, намастила, і так вам всім сподобалося. Друзі, це фірма, оця нью-йоркська, коротше, вилічила з голови. Я написала там, мене запитували, я написала у коментарях, у відповідях, який номер і яка фірма. Так. І ще до ваших коментарів хочу повернутися, тому що це дуже-дуже важливо. Ви знаєте, коментарі можуть... Колись коли тільки починала на Ютубі, я думала, що коментарі можуть знищити. Оцей потяг до, знаєте, до зйомок, потяг до ведення каналу. А тепер я так не вважаю. Коментарі не можуть знищити. Вони можуть дати крила блогеру, так, коментарі можуть дати крила блогеру, а деякі коментарі можуть просто залишитися, знаєте, без уваги блогера, тому що будь-хто з нас, з блогерів, ну, навчилися реагувати на певні коментарі і їх просто не сприймаємо, оцей негатив. Хоча в мене, хто уважно заходить і читає на мої коментарі, ну, коментарі під моїми відео, ви бачите, що негативних коментарів майже немає. Майже немає, тому це чудово. Я вважаю, що це чудово. Навіщо мені ця грязюка, бруднюка, бруднючка, навіщо мені на каналі? Так. Обожаю Киев, красавец, Киев, обязательно приеду еще, очень надеюсь. Это пишет человек из Баку. Гостеприимно примем вас в столице Украины, приезжайте, когда закончится война. До речі, там зараз розганяють таку інформацію, начебто від Порошенка інформація, що в жовтні 2025 року будуть вибори президента. Ви знаєте, я б хотіла, щоб це сталося, не знаю, як ви, напишіть в коментарях, але тут же сьогодні вранці в Ютубі я побачила, що інформацію спростував сам Зеленський, що він говорить про те, що які вибори, виборів не буде. І якщо вам не подобається, змініть громадянство країни. Опа! Несподіваний виток у промовах президента. Опустимо це. Ви знаєте, що на кухні можна говорити все, бо вона кухня. На кухні і пліткуємо, і трішечки можемо про політику, і про що завгодно, не тільки про ваші коментарі. Отже, далі, просуваємося далі. Галина пише із Шотландії. Ви така бджілочка, праця вчителя дуже виснажлива. Ваша родина під вашою опікою. Ви хазяйка чудова і ще встигаєте регулярно викладати відео. Дай Боже вам сил, здоров'я, гарного настрою, творчого натхнення, енергії. Ви просто молодець. Дякую за такі чудові слова, Галино. Пані Галино, справа в тому, що кожна жінка на моєму місці в принципі, так би поводилась. Тобто жінка – це що? Це хто? Жінка – охорониця свого домашнього вогнища. Охорониця своєї сім'ї, так? Кожна жінка. І що хочу вам ще сказати, друзі. Так, це все правильно, що праця моя у мене забирає багато зусиль, енергії. Справа в тому, що колись був такий коментар: Аріна, я хотіла б вас бачити кожний день, відео кожний день. Друзі, ми впевнено рухаємося до цього. Побачите, це буде в мене на каналі і, можливо, навіть скоро, коли кожний день я буду викладати відео.
Справа в тому, було б щось знімати і було б про що говорити. Але і формат відео, знаєте, як то кажуть, він може мінятися. От дивіться, в мене влоговий канал. Я вважаю, що влоговий, тому що про тревел-канал можна вже забувати. Тобто, блогер показує своє життя і чим він живе. Тобто, подорожі, сім'я. Я б назвала свій канал, знаєте як? Я б назвала так: Київський відеощоденник, сімейний влог, подорожі Україною і за кордон, і рецепти. Ось 4 складові. Я б так назвала, про що мій канал. Так що, будь ласка, хто перший раз у мене зараз на каналі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, принаймні підпишіться на канал. І натисніть на верхній дзвіночок. Там 3 дзвіночка. Залишаємо перший дзвіночок, щоб вам приходили усі повідомлення, коли у мене на каналі нове відео. До речі, в четвер вас очікує сюрприз, так що заходьте о 18 годині на канал в четвер і будете дивитися цікаве відео. Так. Да, творчого натхнення. А буває такі коментарі, знаєте, пишуть, начебто і хороший коментар, але відчувається, що людина не дивилася відео, але дивилася його тільки на перших хвилинках, а потім не дивилася. Тому що в мене такі відео, я в кожному відео даю дуже цікаві меседжі. В кожному відео, і в мене всередині, і в кінці відео дуже цікава інформація. І буває так, глядач не зупинився і не загострив свою увагу на цьому, значить не додивився. По коментарях ж воно ж все видно. От, ви ж зрозумієте. Всім сподобалась в Києві Оболонська набережна, всі дуже хочуть там побувати, і кияни в тому числі. Значить, дивіться, друзі, я даю дуже цікаві завжди локації Києва. І був такий коментар із Сполучених Штатів Америки. Аліна, в Києві є і інші райони. Я жила в Києві дуже давно і знаю. Є пролетарські райони, є всякі. Так? Друзі, що я можу на це сказати? Я показую у себе на каналі красу. Я не знаю промислових, пролетарських якихось районів, щоб туди поїхати і познімати. Розумієте? Я показую красу. Красу. І ще я хочу показати вам якось церкву, в якій мене охрестили батьки. Я дівчинка 60-х, і в той час похреститися або хрестити дитину у церкві було майже заборонено. Батьки це робили таємно. Тоді ми жили на Дем'янівці, і церква там знаходиться недалеко, церква Вознесіння, церква, в якій вінчалася Леся Українка. От в цій церкві мене було похрещено в дитинстві. Тобто мої батьки мене хрестили таємно в цій церкві. Оцей райончик мого дитинства, тому що коли мені було 3 роки, ми переїхали в інший район Києва, з Деміївки. Так от я хочу подивитися і показати вам той райончик і показати вам церкву. Цю церкву, про яку я щойно сказала. Але, друзі, батьки тоді працювали на цегляному заводі в Києві. Тато на великій машині, яка возила цеглу. А мама робітницею там. Вони працювали в молодості. Саме коли ми від'їхали в цей район уже, тато став водієм таксі, мама почала. Спочатку вона не працювала довгий період, тому що я і в садочок толком не ходила, а тільки в 1 клас пішла. Ось так. Тобто, з приводу районів Києва, я хочу показувати красу.
Я не хочу залізти десь. Знаєте, так, це як ми дивимося американських блогерів, україномовних, російськомовних, і вони показують своє життя там в такому-то штаті. Не буду говорити, щоб ви не знали, кого я дивлюсь. От в такому-то штаті, то вони ніколи не показують бомжів на вулиці. А в Америці, в Штатах Америки їх повно на вулицях. Візьмемо чи Сан-Франциско, чи Нью-Йорк, чи інші міста. Розумієте, то будемо мати те, що будемо спостерігати бомжів на вулицях. У нас немає такого в Україні. До речі, в Будапешті ми це спостерігали дуже багато бездомних. От так от. Що я хотіла сказати? Я завжди говорю про те, що на Хрещатику кияни не гуляють. Хоча я вам нещодавно показувала Хрещатик. Я його декілька разів вам показувала в недавніх своїх відео. Кияни не гуляють на Хрещатику. На Хрещатику у нас хто? Туристи. Так от я хочу сказати, що місія моя в тому, що на каналі я показую такі місця, в які бажано попасти туристу. Тому що окрім Хрещатика в Києві є що подивитися. І я показую ці цікавинки, знахідки. Уже скоро буду відкривати плейлист по кав'ярням Києва. Дуже багато кав'ярень в Києві я вже показала і буду продовжувати цей показ. І вам дуже сподобалась кондитерська на Малака. Мені вона теж дуже сподобалась. Але я люблю більш затишніші місця, де ти сидиш і начебто ти в вакуумі, знаєте? Я не люблю, коли отак люди труться, через тебе проходять, по голові майже йдуть. І я не люблю, коли дуже шумно. Тому що є кав'ярні, де музика помірковано звучить, а є, яка просто б'є по голові. Одна, до речі, коментаторша написала, що заради блогерів ніхто не буде вимикати музику. Так я вам хочу сказати, що на моїх очах це було пересічні люди, вони були не блогери, просили персонал в одній із кав'ярні Києва прикрутити музику, тому що дуже нав'язливо. А люди приходять відпочити, люди приходять, хто навіть і за тишею, за затишком, за смачною кавою, люди приходять для того, щоб перепочити, а не на дискотеку. Ось така ситуація з музикою в закладах. Так, ще цікавий такий був коментар. Ми ж з вами говорили про те, чи варто, чи доречно знімати квартиру в Києві. Ну, кожен вирішує. Це я просто так підняла це питання. Я ж не нав'язую свою точку зору, друзі, ви ж зрозумієте. Просто підняла питання про це. Чи доречно знімати квартиру в Києві, коли в тебе є там десь в містечку квартира, да? От, і всі гроші вбухувати в це для того, щоб жити в Києві. Дуже цікаво. Так, у мене є коментатор Роман Тимуров. Він так цікаво написав, от послухайте. «По сей день провинциалы едут покорять столицу. Такая ситуация во всех постсовковых странах. Отчасти это вина государства, системы. Молодые люди лишены возможностей для самореализации в маленьких городах и селах. И те, кто хочет чего-то от жизни, уезжают в мегаполисы, в столицу или вообще за границу». Дуже слушний коментар. Повністю погоджуюсь. Повністю погоджуюсь. І тут дівчина одна написала, що так, всі ж там можна ж працювати на удаленки. Друзі, ніхто ж не оспорює, да? Ніхто не говорить про те, що удаленка – це погано. Навпаки, ті, хто віддалено працюють, ті якраз і подорожують, і мають змогу пересуватися по країні або взагалі за кордон. Ті люди, які віддалено працюють.
ті, хто прив'язані до місця, так, їм приходиться або їхати в Київ, знімати квартиру, або оце на електричках мотатися туди-сюди. Так, так. От, так що, да, таке відео цікаве, досить цікаве про Оболонську набережну. Я ж кажу, телефон розрядився, повністю замисел свій не виконала. Хотіла ще до мосту Хвиля пройтись, але не вийшло. Ну нічого, наступним разом все прекрасно вийде. Друзі, так це ж можете собі уявити. Я рухаюсь в тому напрямку, щоб виставляти відео кожен день. Але, зрозумійте мене, є велика різниця, щось мене сьогодні заносить, є велика різниця між тим, ти працюєш чи ти не працюєш. Коли ти прокидаєшся вранці і тобі нікуди не треба бігти, то ти можеш і 3 відео в день знімати, як я це роблю на відпочинку. Так на відпочинку там же інший графік, там же ж бігаєш як шалений і тільки встигаєш знімати, виставляти, знімати, виставляти. А якщо вдома отак сидіти, звичайно, друзі, можна знімати багато відео. І це не заслуга блогера, просто блогер собі обрав такий темп життя. Він пішов з роботи, він сидить вдома, і цей блогер постить все з дому. Як то кажуть, не виходячи з дому. У мене інший темп життя. Я людина дуже енергійна, я працюю. І, звичайно, що кожен день поки що я не виставляю. Хоча я ж ще раз повторюю, що я буду рухатися в цьому напрямку. Кожен день щось виставляти. Так. І. Друзі, ми піднімаємося відразу на другий поверх. Лунає музика. Але ж щось будемо мудрувати з цією музикою. Хочу вам показати відразу другий поверх. Значить, це я зараз перейшла на коментарі під відео на Мелака. Я дивлюсь, що на моєму каналі це відео так добре дивляться і сподобалось відео. І деякі пишуть, що я відкрила для них цю кондитерську. Що люди не знали, що в Києві ця існує кондитерська на Мелака. Друзі, кондитерська ця існує в Києві 3 роки. Я запитувала персонал, мені відповіли 3 роки. І як бачите, вона крута. Тут було питання, що а чи не занадто дорога ціна на тортики, що, ви знаєте, я тортами цікавлюся і запитую завжди у приватних кондитерів, скільки коштує їх продукція. Торти у приватних кондитерів не дешевше, ніж ці торти у Намелаці. Тому, коли, в принципі, треба на день народження, швиденько і все, то ти їдеш і купуєш. Друзі, запікати торти може тільки людина, у якої дуже багато часу. Якщо це жінка такого темпу життя, як я, то навряд чи вийде спекти торт на день народження. Хіба що тільки вночі. Розумієте? Тому люди, які дійсно працьовиті, люди, у яких професія, у яких робота, вони, знаєте, майже не печуть торти. Вони купують в таких закладах. І ще такий мені сподобався коментар. Дякую, що показуєте асортимент та ціни. Зрозуміло, що в кафе йдуть за настроєм, атмосферою. Друзі, так, ціни я завжди показую. Я завжди показую свої чеки. Я стараюся давати інформацію для того, щоб людина, дивлячись моє відео, зрозуміла, чи потрібно їй це, чи не потрібно. Тоді в Намелаці чек наш був 900 гривень, це дорога кондитерська. Посидіти там, це буде дорого. Якщо потрібна така інформація про заклад, я даю, а кожен вже сам дивиться, піде він туди чи не піде.
Дуже сподобалася Мар'яна. Під цим відео написано: у вас дуже красива донька, у вас дуже... І я присіла. Я буквально присіла, тому що це означає? Що Мар'яну не бачили на каналі, а вона ж, вона часто з'являється на каналі. Мар'яну можна було дивитися досить довго на каналі. Це от останнім часом вона рідко буває. А так, всі ті мої глядачі, які дійсно знають канал, то, в принципі, вони знають і Мар'яну. Але добре, приємно. Дякую. Дякую на слові. От, і ще мені сподобався такий коментар. Зайшла я з мамою в Римі в кафе на чай із тістечками, поласувати. І дивимось ваше відео з Мар'яною. І кажу: дивись, мама, яке кафе в Україні гарне, приємне. Все зроблено з любов'ю, неординарне. Подивись, яка тут забігайлівка. Італійці зовсім не заморочуються з інтер'єрами. Все гуде. Ніякої ані приватності, непривітності, ані красоти. Чекали чаю і не дочекалися. Пішли. Добре, що пішли, бо скучила за нашими кафешками. Дякую, дівчата, за розслаблене, спокійне відео. Друзі, це істинна правда, тому що у мене дуже багато глядачів за кордоном зараз перебувають і пишуть мені про кав'ярні Німеччини, про кав'ярні навіть тої ж Польщі, пишуть про інші країни. Друзі, в Україні є дещо, чого немає за кордоном, чого немає у тій Європі. От вам і Європа. Тобто ми щось комусь доводимо постійно. Щось так хочемо, щоб Україну прийняли в той ЄС, Євросоюз. Дуже хочемо, щоб якось нас побачили, помітили. Друзі, а воно і так. Без цього всього Україна є самодостатня країна. І це ж треба, горе таке прийшло на нашу землю. До сих пір не можу прийти в себе від цього всього і не знаємо ми, що буде далі. Не знаємо, що буде далі. Навіть не знаємо. Тому що говорять, знаєте, як говорять, що вони вже стоять прямо під Дніпром. От місто таке, Дніпро. І вони там недалеко вже стоять. Ви розумієте, то я якось зайшла на Самвелів канал, а він, значить, говорить: буду купувати квартиру в Києві. Ну хіба що на Ютубі він заробив, тому що співаком в оперному театрі ти не заробиш на квартиру. Хіба що на Ютубі людина заробила, щоб купити собі квартиру в Києві? Така ж щось, розумієте, навіть такі статки, от як у нього на Ютубі, я не думаю, що це накопиться на квартиру і на шикарнючий ремонт в центрі Києва. Хоча, та його власна справа, просто так я вслух свої думки виражаю, та і все. От. Ну, я дивлюся, друзі, що... Да, тут мені пишуть: дякую за українську. А я пишу: якщо це так важливо для вас, то будь ласка. Друзі, я колись в одному із відео розказувала, що таке білінгвізм. Це тоді, коли людина дуже добре володіє двома слов'янськими мовами – українською і російською, наприклад. Коли я говорю російською мовою, ніхто не скаже, що я можу говорити українською. Коли я говорю українською, то люди бачать, що це чиста мова. Без діалектизмів, без суржику. Розумієте? То я що хочу сказати вам. Ви мені пишете за українську мову, а чи знаєте ви, що я свій фах обрала у 80-ті? Тоді, коли ви намагалися і хотіли тільки російської мови у спілкуванні. А я тоді обрала фах свій українська мова. Дівчинка, яка закінчила російську школу в Савдєпії, в українській Савдєпії. От.
Але в школі у мене дуже чудова була вчителька і викладала чудово на українську мову. Я обрала фах українська мова та література. І ви мені пишете, ой, у вас така мова, ой, дякую за мову. Друзі, для мене це природньо. Те, що я вела російською мовою канал, я ж вам пояснювала вже багато разів, чому я так робила. Якби я тоді, у 18-му році, завела канал українською мовою, ніхто б не дивився. Це зараз, наче україномовний Ютуб розквітає, він шириться, але, друзі, що я все рівно помічаю, що канали, не розкручені канали, маленькі канали, вони і через українську мову набирають мало переглядів. Я вам серйозно говорю, це моє спостереження. Але ж ви бачите, що в країні робиться. Тут не знаєш, що де казати і що говорити. Так, так от з вами поговорили про коментарі. Тут ще був такий коментар. Все прекрасно, но с розово-ванильной атмосферой явно перебор. Инсулин может подняться от одного только пребывания в кафешке. Друзі, це таке важливе питання для кожної людини. Я ще раз повторюю, якщо у вас цукровий діабет, ви можете собі дозволити деякі солодощі. Це неправда, що при цукровому діабеті не можна вживати солодощі. І треба мати цукровий діабет для того, щоб відмовитись від таких кав'ярень, від такої атмосфери, правда ж? Тому, коли пишете, трішечки думайте, тому що інколи коментарі, знаєте, не сприймаються, просто не сприймаю. Деякі коментарі просто не сприймаю. І ще що хочу сказати. Інколи людина пише коментар і таке щось, якийсь зміст такий, читаєш, нічого не розумієш, наче перша половина коментаря нормальна, а друга ти не можеш в'їхати в цей коментар. Друзі, я раді приліччя, як то кажуть, ставлю сердечко. Але пора зав'язувати з сердечками. Я вважаю, що сердечка блогер повинен не всім коментаторам ставити, а лише тим коментаторам, з ким ти погоджуєшся на 100%. Тоді ти ставиш сердечко, так? Як найвища ознака блогерської уваги, сердечко під вашим коментарем. Є канали взагалі не ставлять ніяких сердечок і, мабуть, і не читають ті коментарі. Я все читаю, на все відповідаю. Можливо, і не відразу я відповім, але я намагаюся відповідати на коментарі. Що, друзі, поговорили з вами. Вирішила сьогодні отак з вами зустрітися, поговорити. Так, щоб у нас було відео сьогодні і було приємне спілкування. А вже у четвер будемо мандрувати Києвом з вами. Добре, любі мої, пишіть коментарі, запитуйте, пишіть свої думки з приводу наговорного. Все, гудбай. До наступного відео, яке буде в четвер. Отже, відео вівторок, четвер, субота. З вас підписка і лайк. Па-па.